Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Чаю воскресенье. Святом на честь всех небесных сил бесплод. Ваше Высокопреосвященство, Владыка Феодосий, дозвольте мне передать привітання вам, Кирилу Черкасской епархии, прихожан цього Святого Собору, с престольным святом от имени предстоятеля Украинской Православной Церкви, блаженнейшего митрополита Киевского и всей Украины Амурии. Блаженнейший митрополит просив передати всім вам кріпості, сил, здоров'я, не хворіти, і просив також помолитися і про нього, і про всю нашу українську православну пасту. Ми проживаємо складний час великих можливостей і великих спокус. І тому допомога сил безплотних, святих ангелів, які Господь приставив на охорону цього світу, нам дуже необхідно. Я бажаю, Владика, щоб ця атмосфера, яку створив покійний Владика Софроній, вона збагачувалася енергією вас, як молодого архієрея, який готовий положити свою душу на алтарь спасіння кожного, хто тут знаходиться, кожного, хто молиться, і навіть против переживає, хто до цього часу, на жаль, щось не знайшов дороги до храму. Це, дорогі Владика, мені подякувати вам щиро, сердечно, сукрінно. За те, що очолили сьогодні ви наше престольне свято кафедрального собору, з усіх варіантів, куди сьогодні закликали вас, з усіх країн, ви обрали саме Черкаси, і для нас це велика честь. Честь не тільки тому, що ми любимо вас як родину, як проповідника, як священнослужителя, а честь іще й тому, що ви на сьогоднішній день, у час великих можливостей і спокус, як ви тільки що влучно відмітили, являєтесь нам найближчим помічником блаженнішого митрополита Київської всієї України, являєтесь людиною, яка перед очима всього українського народу є серцем і стержнем, як берегти православ'я, як відстоювати православ'я, як силою свого слова і непохитної позиції бути свідком церковної правди перед сучасним світом. Низький вам вінок і дякую.